Отже, дякую організаторам заходу. Один з уроків корони і пандемії в тому, що онлайн-заходи стають дедалі складнішими, принаймні з точки зору організації. З іншого боку, дають вони все ж таки можливість поговорити і обговорити. Я певне побоювання навіть маю через рівень спікерів, які зараз у нас є. І як модератор правильно сказав, наша тема сьогодні – це гроші, гроші, розвиток. Маємо 5 виступаючих. Перший виступаючий – той, хто дуже відомий як друг України. Не знаю, чи бачите ви фотографію, але професор Георг Мільбранд, він був прем'єр-міністром Саксонії. Наскільки я розумію, він писав дисертацію на тему публічних фінансів якийсь час назад, але не в цій іпостасі він зараз. Він є спеціальним посланником уряду Німеччини до уряду України з питань децентралізації. Це те, чим він почав займатися тут. Наступний виступаючий Антоні Левітас. Як мені сказали, він один з найкращих експертів світових у сфері фінансів. Він є міжнародним консультантом, старшим науковим співробітником Інституту державних стосунків. І також політичним радником з питань країн Східної Європи, Південно-Східної Європи. Наступним у нас буде В'ячеслав Негода. Я дізнався, пан Негода, що ви є батьком децентралізації в Україні. А до того ви ще є заступником міністра розвитку громад та території України. І коли я подивився на ваше резюме, я побачив, що ви вже займалися децентралізацією, муніципальними проблемами ще з 90-х років. Я не думаю, що можна знайти більш досвідченого фахівця в цій країні на цю тему. Я дійсно тому побоююся такої потужної експертної панелі. Наступний експерт у нас буде виступаючий Олександр Слобожан. Він виконавчий директор Асоціації міст України. Один із тих, хто займався безпосередньо впровадженням децентралізації в Україні. І говоритиме він про можливості, зокрема у сфері фінансування, питання боргів і так далі. Остання виступаюча пані Ірина Озимок. І вона є менеджером програм із Western East Enterprise Fund. Враховуючи, яким дорогоцінним є ваш час, я хочу розпочати наше подальше, але на початку одну технічну таку ремарку дозвольте зробити. Будь ласка, слідкуйте за часом. 10 хвилин на виступ, і у нас буде час на дискусії, 5 хвилин для кожного, після кожного виступаючого, і, можливо, в кінці зможемо якісь висновки і останні коментарі надати. Я думаю, ви всі згодні з тим, що у нас дуже високий експертний рівень наших панелістів, і міжнародних, і українських, і з точки зору міжнародних фінансів. І хотів би надати слово зараз професору Георгу Мільбранту, який буде говорити про оптимальну систему, структуру місцевих фінансів. Дуже дякую за запрошення взяти участь у цій панелі. Не буду сьогодні говорити про територіальну реорганізацію,
про майбутнє законодавство, про доповнення і зміни до Конституції України. Будемо говорити про гроші. Гроші – це завжди важливо. І тому я гадаю, що буде дуже корисно говорити про функціонування демократії з ресурсами, з наявними ресурсами, зокрема на місцевому рівні, з достатніми, перш за все, ресурсами. Це зрозуміло, що вони мають бути достатніми, але також важливим є питання структури фінансів. Вони повинні відповідати субсидіарності і самоврядування. Щоб говорити про відповідну структуру, треба спочатку розглянути структуру витрат і сферу завдань на місцевому рівні. Основним завданням органів місцевого самоврядування є забезпечення благ і послуг. Зокрема, з точки зору редистрибуції, макроекономічної стабілізації, які, власне, запроваджуються з центрального рівня. І тому я вважаю, що місцеві органи самоврядування мають займатися захистом і вдосконаленням місцевої економіки, забезпечення незалежності, стабільності діяльності в короткостроковій перспективі, в довгостроковій, забезпечувати наявність надходжень на місцевому рівні для формування власного бюджету. Це йдеться про податки, про збори, це забезпечує достатній рівень автономії з точки зору податків, які збираються. Також ми маємо розуміти, що структуру надходжень податків, надходжень податкових має відповідати завданням місцевого рівня. Найважливішим принципом розподілу фінансових ресурсів місцевого самоврядування є принцип надання переваг. Якщо говорити про ті публічні блага, послуги, які вони надають, для цього стягуються внески, збори, бо на місцевому рівні відбувається певний обмін, коли муніципальна влада надає послуги, ви за них платите. І користувачі мають оплачувати ті витрати, які несуть, зокрема, і органи, і решта громади, власне. Це може бути, наприклад, екологічний податок чи екологічний збір. Якщо це неможливо у вигляді зборів робити, це можуть бути місцеві податки за принципом колективного блага, знову ж таки. Як засіб компенсації доступності загальних товарів, послуг місцевим населенню. І ми знову ж таки говоримо про податки, і податки забезпечують можливість надання подальшого цих товарів послуг. Стандартна відповідь на ці запитання, якими ж мають бути місцеві податки стандарті для компенсації муніципальних витрат, видатків на надання послуг населенню, на здійснення певної економічної діяльності. Ви знаєте, що база оподаткування в Україні визначається центральним урядом, і ставки податків при цьому можуть визначатися на місцевому рівні. Якщо люди хочуть кращих послуг, більше послуг, вони мають бути готові платити за це більше. Безкоштовного нічого не буває.
Подекуди в країнах застосовують місцеві акцизи, хоча я не думаю, що зараз в Україні це робиться. Це як місцевий податок на бізнес, певне там визначеної суми податок. Це може бути за використання природних ресурсів, наприклад. Можна покращити систему, запровадивши такі додаткові чинові податки. Ще буде наступний слайд. Більш важливим для України, як і для багатьох, зрештою, країн світу, є місцева доля національних податків, наприклад, податку, зокрема, на доходи фізичних осіб. Говорячи про місцевий рівень збирання податку, треба задатися питанням, з якої причини ви хочете частину податку лишити на місці. Основний аргумент тут в тому, що місцеве населення отримує від вас послуги, і відповідна чи певна частка такого податку ПДФО має йти, зокрема, муніципальній владі, там за місце проживання людини, власне, отримувача послуг, там, де надаються ці блага і послуги. Певні види діяльності місцевих органів самоврядування спрямовані на розвиток економічної, господарської діяльності, приватної підприємництва. According to the place of production. Можна також частку налогу, податку на доходи фізичних осіб прив'язувати до місця виробництва. До статусу резидента і відповідно розподіляти ці податки. Але в Україні, в умови України, розподіл податків за місцем реєстрації не має великого сенсу. Якщо у вас немає оподаткування компанії, то можна зробити систему комплексного оподаткування. Залежно від відносної ваги інших податків. Є певні недоліки застосування і покладання, власне, на ПДФО, але зараз ми про це не будемо говорити. Можна було б використовувати податок на прибуток підприємств, але не думаю, що це буде обґрунтовано в умовах України, бо це буде призводити до несправедливого розподілу між місцевими органами самоврядування. Ensure financial or to transfer financial resources to the to the local level and the fluctuation of the corporate income tax. Додатково флуктуація, коливання рівня такого податку на прибуток підприємств є досить значним, тому це не є ідеальним рішенням. Якщо говорити про розподіл часток цього податку між центральним і місцевим рівнем. Якщо говорити про ПДВ, його не можна розподіляти, бо сама структура цього податку, вона накладає певні обмеження на перерозподіл його. Є певні основні індикатори, наприклад, за кількістю працюючих, за розміром оплати праці. But this sort of shared value added tax is not much more than a grant. Next, please. Наприкінці хочу сказати таке, що треба думати про кращий розподіл частки, зокрема місцевого податку на доходи фізичних осіб,
тому числі на муніципальному, міжмуніципальному рівні. Про гранти я не буду говорити, чи цільові субсидії, вони від них нікуди не дітися, вони необхідними, але їх треба включати в систему так, аби органи місцевого самоврядування, державні органи не сильно на них покладалися, з іншого боку, не попадали у залежність від центрального уряду в цьому. На цьому я закінчу свою презентацію і пропоную продовжити дискусію з цього приводу. Дуже дякую, пане професор Мільбрат, за пояснення можливості структурування місцевих фінансів. І, до речі, до наших слухачів звернення, ви можете писати нам запитання, ми їх задамо, якщо отримаємо, поки що в мене нема, да? Але в мене є запитання особисто стосовно делегування завдань і певної небезпеки, пов'язаної з цим, коли центральна влада дедалі більше делегує обов'язків, але при цьому не так багато делегує фінансових ресурсів. Чи не шкодить це громадам? Безумовно, треба відокремлювати фінансування органів самоврядування, коли ви маєте можливість визначати, на які заходи будете витрачати гроші, і ситуацію з делегованими завданнями і субсидіями чи трансферами з центрального уряду в умови централізованого уряду або від федерального уряду. Якщо є делеговані завдання, це значить, що ви працюєте для центрального уряду. І тоді цей центральний уряд повинен компенсувати вам витрати через трансфери, через перерахування коштів для підтримання рівня автономії, зокрема, без створення додаткової залежності. І, безумовно, це має робитися з урахуванням індикаторів, щоб це не було додатковим тягарем для місцевої громади, бо це не буде економічно доцільним рішенням. Дякую. Тобто треба якусь етичну систему цих грантів таких створити, але зараз, мабуть, не час про це говорити в деталях. Будемо говорити про систему оподаткування. Ага, дякую вам за ваш виступ. Можливо, будуть подальші запитання від аудиторії, тоді пізніше ми до вас повернемося. А зараз хотів би дати слово Антоні Левітасу. Він буде говорити про співставний такий аналіз ситуації в Україні і в Євросоюзі, зокрема. Дякую, у мене технічна невелика проблема, така часова затримка того, що я чую, вибачайте. Я двічі себе чую щоразу, це мене просто до сказу доводить. Будь ласка, слайди мої виведіть. Я буду говорити про податок на доходи фізичних осіб, як його частки використовуються в ЄС і в Україні. Це важливо, тому що це належить до фінансових засад місцевого самоврядування в Україні. І на зараз цей фундамент в Україні досить слабким. Ділитися ПДФО можна двома способами. Перше – це ті гранти. Це коли центральний уряд каже 20-30% від податку зібраного на центральному рівні. Ми за певною формулою перераховуємо вам назад.
Як правило, це на подушевому принципі основано. Як правило, це вільнодоступні гроші, але це можуть бути і бюджетні асигнування. Більш поширеною структурою є коли частина цього податку повертається до місця його генерації, дегенерування, до місця, де звідки він був зібраний. Це робиться в Європі, і у більшості країн Європи є чи не найбільшим джерелом доходів для місцевої влади. Зазвичай місцем походження податку є та муніципальна структура, де проживає платник податків. І при цьому, коли вони отримують ці гроші, вони можуть витрачати їх на власний розсуд. Ми маємо систему в Європі еквалізації, яка гарантує певний відсоток додатковий на подушевій основі для найбідніших муніципалітетів. Будь ласка, наступний слайд, якщо можна. As in much of Europe, PIT shares constitute the largest single source of local government. І знову ж таки, як я вже сказав, частина ПДФО є найбільшим джерелом доходів місцевої влади, переважно в Європі. І без соціальних трансферів, без усього, це складало 30% бюджетів об'єднаних громад в 2018 році. Яке в більшості Європи має систему вирівнювання, еквалізації, яке надає гранти тим місцевим органам, де меншим є збирання податків, знову ж таки на подушевій основі. Але при цьому Україна лишається єдиною в Європі країною, яка визначає походження податку як місце реєстрації, юридичної реєстрації роботодавця. І при цьому ця частина податку не визначається як гроші, якими вільно розпоряджатися може місцева влада. Зазвичай місцем походження податку в Європі вважають муніципалітет, де живе і голосує платник податку. Така ситуація в Україні, в Румунії є. Колись воно було щось подібне у Німеччині, у Польщі, але вже цього не маємо там. Чому це важливо? Що коли ми прив'язуємося до місця проживання, ми таким чином узгоджуємо політичну систему і систему збирання податків. І це дозволяє свої податки контролювати місцевій владі. Не чужі якісь, а свої. І це в найкращих інтересах місцевої влади. Це підвищує відповідальність місцевої влади перед тими, хто живе там. І це дійсно дозволяє належно фінансувати послуги там, де люди фактично проживають. In Ukraine, the origin of PIT is defined as the local government. Джерелом походження ПДФО в Україні знову ж таки визначається місцевою владою за місцем офіційної реєстрації роботодавця. Не там, де люди живуть. І це порушує зв'язок між оплатою податків, системою голосування, не дає забезпечити підконтрольність, підзвітність місцевої влади. І знову ж таки, це сприяє тому, що великі міста отримують більше за рахунок менших громад, де багато працівників насправді живуть, вони приїздять з області до Києва, там і телекомунікаційні компанії, страхові, банки і так далі.
вони працюють десь у столиці, і відповідно всі гроші стягуються до центральної юрисдикції за місцем реєстрації такої компанії. Це послаблює систему вирівнювання, бо це дає надмірні кошти великим містам, зменшує фінансові можливості надходження меншим містам. І знову ж таки, лише посилює потребу в еквалізації, у вирівнюванні відповідних грошах. Що треба зробити? Треба негайно забезпечити реєстрацію часток ПДФО у податковій адміністрації за місцем, де люди працюють. Не там, де компанія зареєстрована, а там, де працює працівник. Таким чином ми зможемо забезпечити узгодження політичної і фіскальної юрисдикцію, не повною мірою, звісно, але ситуацію це покращить. І це також підвищить ефективність системи вирівнювання, позбавить надмірного фінансування великі міста. І я думаю, що Україні варто було б подумати про розділ часток податку між місцем роботи і місцем проживання. Але головне, що треба зробити, скасувати цей принцип за місцем реєстрації роботодавця. Є ще інша правова проблема цього питання. Що навіть це питання розділу часток ПДФО не має чіткого визначення як вільних для використання коштів для місцевої влади. У Європі переважно ми бачимо, що саме так воно визначається. Тобто місцева влада може ці кошти на власний розсуд використовувати. У Польщі у них дещо інше, по-іншому організовано, але це політична помилка, я б сказав, через нюанси юридичної організації роботи місцевого уряду там. І розумієте, якщо ми говоримо про частину податку на доходи фізичних осіб, який може утримуватися і має утримуватися місцевою владою, це має бути вільний для розпорядження кошти. Натомість законодавство нічого не говорить. Там є визначення лише щодо видатків, щодо фінансування місцевою владою делегованих функцій, власних функцій. І отут ми бачимо роль частки цього податку, який йде на місцевий рівень. І закони говорять українські, що стосовно делегованих функцій, місцева влада діє від імені за дорученням центрального уряду. Тому уряд може їхні рішення змінювати, якщо місцева влада неналежно виконує свої зобов'язки. Тобто закон визначає ті органи, які несуть кінцеву відповідальність за виконання цих делегованих функцій. І насправді місцева влада має повне право прийти до центрального уряду і сказати, дайте частку ПДФО, щоб ми могли делегування виконувати функції. Якщо подивитися на систему грантів, цього переважно не відбувається, подивіться на дошкільну освіту. Місцева влада не отримує грошей на це. При цьому центральний уряд може прийти до громади і сказати, у вас не досить видатків на цю сферу, ви неналежно працюєте, свою делеговану функцію не виконуєте. Ось у чому корінь справжньої проблеми. Місцева влада виступає в ролі агента центрального уряду, а центральний уряд
каже їм, як використовувати, як робити. У центрального уряду є вибір. А місцева влада цього не має. Whether the national government will actually come in and direct local governments to use the... Чи буде центральний уряд керувати використанням частки ПДФО на місцевому рівні? Це питання досі відкрите. Можливо, це не буде відбуватися і на, у великих містах, і на рівні громад, але є непевність, невизначені. І оці лакуни щодо розподілу ПДФО, вони проблематичні, тому що без розподілу податків лише 15-17% надходжень громад будуть вважатися за законом вільними для використання коштами. При тому, що місцева влада лишається відповідальною за виконання 80% своїх функцій, які є делегованими від центрального уряду. І хоча частка ПДФО не є вільною для використання місцевої влади, національний уряд має повноваження скеровувати використання цих коштів. І лише невеликою часткою можуть розпоряджатися місцеві громади. І ми почуємо про це у презентації пана Слобожана далі. Будь-хто захоче дати кошти кредитні, позики місцевому уряду, захоче дізнатися, чи є у них джерела надходжень для виплати такої позики. І що ми побачимо, що той потенціальний кредитор побачить? The use of the personal income tax for other purposes than the payment. Він побачить, що гроші якісь є, але шансів їх використати не можна. А ви не могли би закінчити презентацію? Отже, що можна робити? Треба і в бюджетний кодекс, і в закон про місцеве самоврядування включити чітко визначення часток ПДФО, які можуть бути вільно використані місцевою владою. Деякі функції мають чітко визначатися не як делеговані, а як власні функції органів місцевого самоврядування, якщо на ці функції не виділяються гарантії. The other education functions by... Тобто ті функції, які не підтримуються виділенням грошей на дошкільну освіту тощо. І в обидва закони треба додати категорію спільні функції, щоб просто зафіксувати фактичну ситуацію, коли щось відбувається з заходами місцевої влади і центрального уряду. Дякую за вашу увагу. Вибачайте, що звук... Але, ну, звук не такий був поганий, кращим був за час, яким ви не слідкували. І я хотів би передати слово наступному виступаючому, який, очевидно, зможе відреагувати на пропозиції, які вже були озвучені двома нашими поважними експертами раніше. Пане Негода, вам слово, будь ласка. Дуже дякую і хотів би привітатися, шановні учасники міжнародного експертного обговорення. Ну і хотів би також привітати наших гостей, які виступили з прекрасними презентаціями. Це пана Георга Мільбрата, з яким ми останнім часом все частіше зустрічаємося на подібних дискусіях. Ну і пана Елтона Левітаса за досить професійні презентації. Ну, хотів би підкреслити, звичайно, що тема конференції, яка стосується розвитку громад, на даному етапі є дуже надзвичайно важливою і актуальною для України. Ви знаєте, що у нас відбулися місцеві вибори на основі нового територіального устрою, який суттєво відрізняється від того, що був
на початку реформи у 2014 році. Якщо там можна буде, то якось презентацію супроводжувати, щоб я міг дещо коментувати. От. І я хотів би також підкреслити, хоч ми будемо говорити сьогодні більше про фінанси, про гроші громад, але вони потрібні, ці гроші, і в першу чергу для розвитку самих громад. А цей розвиток, як ми завжди говорили під час проведення децентралізації, і продовжуємо про це стверджувати, що вони можуть бути ефективно використані лише в громадах, які спроможні це зробити, тобто мати відповідні повноваження, ресурси, звісно, про які ми говоримо сьогодні, ну і відповідальність за свої громади. Тому я декілька слів скажу, все ж таки нагадаю про ті передумови, які змінили систему влади на місцевому рівні, які змінили повноваження, ну а за тим, звісно, змінилися ресурси, тому що ще декілька місяців тому в нас взагалі інша трохи ситуація. Отже, в нас, якщо подивитися на цю інформацію, створено територіальну основу для формування органів місцевого самоврядування, в першу чергу територіальна громада, ну і, звичайно, на субрегіональному рівні в районах. І це дає нам можливість ефективно проводити і завершити реформу децентралізації, а також забезпечити ефективну організацію органів виконавчої влади, що не менш важливо, зокрема, таких як районних державних адміністрацій. Важливо підкреслити, що з часів незалежності України територіальний устрій не змінювався. Отже, із 11 250 територіальних громад у нас наразі утворено 1469 територіальних громад, тобто зменшено у більше як у 7 разів, 7,6 разів. А замість 490 районів утворено 136. Це також такі цифри, які, можливо, навіть несподівані є. З новою територіальною основою фактично створено передумови для закріплення принципу субсидіарності, тобто передання переважної більшості повноважень і більшості ресурсів саме на низовий базовий рівень для того, щоб вирішувати всі питання. І цей також принцип був раніше неможливий при попередній системі. Ще одним важливим результатом реформи стало закріплення фінансової бази за новоутвореними громадами для забезпечення виконання оцих всіх функцій, які переходять в громади. Хочу підкреслити, що всі 1469 громад, ну і, звичайно, місто Київ, отримали право на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. І вони виведені, як це було раніше, з підпорядкування районних рад і районних державних адміністрацій. Ну, я про це кажу, що це буде, звичайно, з 1 січня 2021 року. Наступний слайд. Також я хотів би підкреслити, що питання фінансів, фінансових ресурсів дуже ефективно використовувалися в Україні для стимулювання і для проведення, власне, самої децентралізації, зокрема, коли був у нас досить такий важливий, відповідальний етап добровільного об'єднання територіальних громад. Фактично, фінансова децентралізація, яка була започаткована до самого добровільного ще об'єднання, вона стала тим додатковим стимулом для мотивації саме територіальних громад до їх об'єднання. Одним також із прикладів, як фінанси в нас і ресурси впливали на децентралізацію, це була інфраструктурна субвенція для об'єднаних громад, яка була спрямована на підтримку розвитку інфраструктури сільських територій. Щодо державної підтримки по тій ситуації, які ми передбачаємо отримати з прийняттям бюджету на 2021 рік, ну, враховуючи
ті проблеми, які не лише є в Україні, а в цілому світі. Звичайно, у нас питання формування і державного, і місцевих бюджетів на наступний рік буде мати певні проблеми. І, ну, але ми сподіваємося, що ми спільними зусиллями зможемо якимось чином виконати ті задачі, які сьогодні стоять в першу чергу перед територіальними громадами, які перші взяли на себе ці виклики стосовно пандемії. Я не буду там перераховувати зараз всі ці кошти, які передбачаються в тому числі на підтримку, на місцевий розвиток, це і Державний фонд регіонального розвитку, це і кошти на розробку планів просторового розвитку новоутворених громад. Це і субвенція на розвиток ЦНАПів, це дуже важлива, також важливий ресурс, оскільки у нас із 1469 громад, понад 700 територіальних громад не мають таких центрів, а в Україні, ну, цей напрям набув дуже такої популяції, і нам дуже важливо, так як відповідно до нового закону, фактично у всіх територіальних громадах мають бути такі центри. Також у нас є передбачено поки в проєкті кошти на розвиток спортивної інфраструктури. Це в першу чергу для розвитку шкільного простору. Субвенція на соціально-економічний розвиток дуже дискусійна. Можливо, мій колега Олександр Слобожан більш детально на цьому зупиниться. Це теж ресурс, але поки що до нього по-різному відносяться. Ну і кошти, звичайно, на розвиток є і інтернету в сільській місцевості, створення центрів культури, ну і те, що сьогодні в Україні є так, якби прийом, це розбудова нашої дорожньої інфраструктури. І тут дуже важливо, щоб центральна влада з місцевими органами самоврядування знайшли той баланс інтересів для того, щоб ми розвинули мережу дорожну для того, щоб покращити і доступ до тих послуг, які надаються. На наступному слайді я хотів би зазначити про декілька таких ключових завдань чи кроків, що сьогодні стоять перед новоутвореними громадами після місцевих виборів, якраз в контексті місцевих фінансів, але по таких загальних питаннях. Важливо підкреслити, що близько половини новоутворених громад не мають досвіду роботи з новими повноваженнями, бюджетними ресурсами. Їх потрібно фактично розпочати, чи їм потрібно розпочати цю роботу фактично з чистого листка. Вони не мають ні інституційної пам'яті, і вони переходять на нові умови. І найголовніше, що зараз відбувається на даному етапі після виборів, це формування в новообраних радах виконавчих органів, залучення кваліфікованого персоналу до виконавчих органів. І це є дуже таке, здавалось би, по формальних ознаках просте питання. Насправді воно є дуже складним, оскільки переважна більшість новоутворених громад, це в сільських територіях, а там у нас все-таки є брак кваліфікованих працівників, основному вони були сконцентровані у районних центрах. Другим важливим завданням є розмежування та передача у власність громад об'єктів, що в управлінні райрад і районних адміністрацій. Переважна більшість з них – це бюджетні установи, і утримання яких буде суттєво впливати на формування бюджетів громад на 2021 рік. Наступним кроком це проведення аудиту бюджетних видатків, оптимізація видатків, утримання бюджетної інфраструктури громад. Також громади повинні провести інвентаризацію майна і ресурсів громад з метою пошуку можливостей для збільшення бюджетних надходжень. І нарешті результатом цієї роботи, звичайно, має бути прийняття бюджетів на 2021 рік. І ми сподіваємося, що це буде прийнято також своєчасно. Ми тут, звичайно, і розраховуємо, що програма «Юліт» з Європою, маючи кваліфікованих, я сподіваюся, регіональних експертів, буде надавати консультації громадам із зазначених питань, тому що Асоціація міст вже це робить. Наступним кроком
чи наступні кроки, я хотів би теж, будь ласка, наступний слайд, зазначити, що ми теж розуміли, що ще буде відбуватися в Україні, оскільки питання фінансів, вони напряму зв'язані з повноваженнями, повноваження з інституціями, інституції, як ми вже сказали, прив'язані до нової територіальної основи. Тобто попереду в нас, як пан Мільбрат знає, він вже про це говорив на початку, що, звичайно, в Україні для того, щоб завершити реформу з децентралізації, ми повинні внести зміни в Конституцію і привести її до стандартів Європейської хартії. Також ми на основі цього маємо досконалити законодавство, це більш чітко розмежувати повноваженнями між органами виконавчої влади, органами самоврядування відповідно до нового територіального устрою. Це важливо в першу чергу для того, щоб була чіткість по повноваженням, які вони делеговані, які власні. Власне, саме за від цього залежить ті ресурси, які держава повинна гарантувати по делегованих повноваженнях, і ті ресурси, які органи самоврядування повинні забезпечувати самостійно, місцеві податки, збори і багато інших. Також перед нами стоїть задача забезпечення місцевого самоврядування стабільними довгостроковими джерелами фінансування для розвитку соціальної та економічної інфраструктури. Для нас дуже важливо, щоб кожного року не змінювалися правила гри. Але це буде можливо, коли ми приймемо повністю пакет законодавства і чітко закріпимо бюджетні ресурси. Ну і також перед нами стоїть ще одна задача – це вдосконалення системи горизонтального вирівнювання для зменшення диспропорцій у фінансуванні і забезпеченні громад. Тут з врахуванням нової системи громад, звичайно, у нас ще будуть труднощі в 2021 році, але на основі цього ми повинні виробити більш таку стійку і більш справедливу систему. Тобто ми говоримо про справедливість в цілому формування там місцевих бюджетів, закріплення відповідних податків і зборів, але не буває такого, щоб всі громади були самодостатні, повністю спроможними. Тут дуже важливо з точки зору держави, щоб забезпечити певний баланс вирівнювання, справедливого вирівнювання, з іншого боку, щоб не втратити стимули для розвитку із-за того, що надмірні вилучення йдуть із тої чи іншої громади. Ну і те, що вже тут говорилося в нас, пан Левітас говорив, це вдосконалення механізму зарахування ПДФО до місцевих бюджетів з урахуванням місця роботи та проживання платників податків. Над цим ми працюємо і сподіваємося також, що отримаємо певну підтримку і в парламенті, і наших експертів. Це політичне, можливо, більше питання, тому що з технічної точки зору це можливо, але при цьому ми повинні знову ж таки розуміти, що зміна цієї системи в швидкій перспективі може призвести до певних порушень збалансування місцевих бюджетів. Очевидно, такі речі потрібно приймати наперед для того, щоб підготуватися завчасно. Ну, але це питання дуже визріло, оскільки багато територіальних громад від того страждають, що неправильно сплачуються от податки за місцем проживання платників податків, а інші навпаки від цього виграють. Врешті-решт, ну, ми повинні знайти знову ж таки правильний політичний компроміс. Тобто я хотів би вас на цьому завершити свою презентацію і сказати, що я думаю, що потім ще будуть запитання, і ми зможемо більш детально обговорити ті завдання і ті питання, які стоять по місцевих фінансах в Україні, для того, щоб підтримати реформу реалізації, тому що ми розуміємо, лише при належних фінансових ресурсах, при певних можливостях, які отримають громади по повноваженнях, ми зможемо покращити якість послуг, і фінанси тут є одні із основних таких чинників, які зможуть це забезпечити. Дякую. Thank you very much, Mr. Negoda. Дуже дякую, пане Негода. Ви трохи перебрали часу, тому на запитання немає особливо.
але є, в принципі, запитання, яке більше до пана Левітаса, очевидно, стосується. Очевидно, в кінці нашої панелі, якщо не з'їмо весь час, зможемо задати. А зараз дозвольте надати слово Олександру Слобожану. Доброго дня, шановні колеги. Я зосереджуся в своїй презентації на проблемах та перспективах ринку місцевих запозичень. Попередні виступаючі детально розкрили систему, яка наявна на сьогоднішній день в Україні, і дали ті рекомендації, які можна застосувати для України. Але я виходжу з принципу того, що грошей ніколи не буває достатньо. І це муніципалітети можуть стверджувати як в Україні, так в Німеччині і в іншій країні Євросоюзу. Можна перший слайд. В чому суть? Зараз, в цьому році, Україна і місцеве самоврядування зіткнулися з величезними проблемами, які стосуються того, що де-факто відбулося перенавантаження місцевого самоврядування видатковими повноваженнями і в той же час позбавлення їх окремих фінансових ресурсів. Наведу приклади. Це плата за землю, яке є місцевим податком, на державному рівні звільнили окремих суб'єктів господарювання на час пандемії, не давши компенсатора. Це, відповідно, податок на нерухоме майно аналогічно. На цей рік і на наступний рік звільнено малий бізнес від сплати єдиного податку, який є місцевим податком. Відбулося втручання в оренду комунального майна, тобто нашу власність ми не можемо використовувати для своїх потреб. І таких багато дуже речей, де за рахунок місцевого самоврядування закриваються прогалини в бюджетному плануванні, в бюджетних надходженнях державного бюджету на виконання функцій по забезпеченню публічних послуг. І хтось би бачив в цьому проблему величезну і рвав би на собі волосся. Але ми вирішили подивитися з іншого боку, що в нас є питання того, ми не знаємо, як буде, залишить держава місцевий акциз пального місцевим бюджетом чи не залишить. У нас триває боротьба, це 7,7 мільярда гривень. Буде звільнення Укрзалізниці від плати за землю чи не буде звільнена? Скорочиться субвенції чи дотації. Необхідно шукати інші ресурси. І ми проаналізували, а як же здійснюють міста місцеві запозичення, додаткові кошти, так звані довгі і дешеві кредитні ресурси з тими портфелями, до яких нас приходять як зовнішні інвестори, кредитори, так і внутрішні. Я прошу звернути вашу увагу на цей слайд, тому що 2021 рік для місцевих бюджетів буде складним, і якраз таки це дозволить удосконалити інструмент місцевих запозичень, місцевих гарантій, працювати більш досконало з місцевим боргом, працювати більш досконало з внутрішнім інвестором і зовнішніми інвесторами. От якщо ви можете подивитися, то за цей рік в Україні лише тільки 23 запозичення було здійснено, з них це 22 місцеві ради. Загальний обсяг на 5,8 мільярдів гривень. Тож були учасниками. Можете подивитися, це 12 міських громад, з них 6 громад і міст обласних центрів, тобто половина. Основними кредиторами це були фінансові установи, 4 банки, 3 з них державні, 1 комерційний. І одна міжнародна фінансова організація, корпорація НЕФ. Я попрошу показати наступний слайд. На цьому слайді ви можете подивитися долю цих запозичень і можете побачити, що найбільш активними в даному випадку виступають великі міста. Ось у нас Дніпро, Харків, Львів, Запоріжжя, кожен може побачити. Тобто найбільше 88% від загального обсягу запозичених коштів це приходиться на міста-мільйонники.
Що дуже цікаво, що в цьому році до цих міст-мільйонників долучилися в нас такі регіональні гравці, як Миколаїв та Івано-Франківськ. І так само, мені, до речі, приємно, моє рідне місто Ізмаїл, Кам'янське, Мелітополь, Павлоград, Донець і Чугуй. Тобто це невеличкі міста, але які опанували ці інструменти і залучили додаткові кошти в таких кризових умовах на фінансування інфраструктури. І саме головне, що це позики на створення і реалізацію проєктів так званого розширеного відтворення. Це в майбутньому буде приносити, не тільки окупиться саме запозичення з грантовою складовою, до речі, а ще на майбутнє буде приносити додаткові ресурси. Я хочу звернути увагу про те, що можна наступний слайд. Ось ви можете подивитися тут розподіл, хто виступали основними позичальниками. Можете подивитися, який перекіс відбувся. По строкам ухвалення, відповідно, це займало доволі довгий час, тому не всі міста, будемо так говорити, змогли отримати ці запозичення. Але в той же час ви можете подивитися, які запозичення більш привабливими. От якщо ви подивитеся відсоткові ставки, да, то, наприклад, для внутрішніх позики надавались під 12-18%, а зовнішні в той же час під 3-6%. Тобто це більш дешеві кошти відповідно до муніципалітетів. Але ж які основні проблеми, які ми виокремили і чому ми задалися запитанням, тобто це ілюструє, да, ви можете подивитися, що лише тільки 1% з новоутворених муніципалітетів за цей рік скористалися можливостями такого інструменту, який дуже активно розвинений у всьому світі і в першу чергу в країнах Європи. Перша проблема – проблема довіри. Місцеві бюджети більше довіряють такому інструменту, як депозитам, ніж інструментам ОВДП або, наприклад, місцевим запозиченням облігаціям. Другий момент – це проблема інституційної та організаційної спроможності. Ми порахували, що дуже невелика кількість муніципалітетів із того 1% мають спеціально навчених спеціалістів з управління місцевим боргом. А управління місцевим боргом – це фактично квінтесенція того, що муніципалітет застосовує на практиці, не в теорії, інструменти середньострокового бюджетного планування. Тобто рік, горизонт планування для місцевого самоврядування в нас, в даному випадку, в Україні зараз, це тільки 1 рік. Все. Далі муніципалітети не планують. Це пов'язано з відсутністю довіри до центральної влади, яка кожен рік міняє правила податкові, бюджетні і інші гарантії. Це пов'язано з тим, що самих фахівців немає. Це пов'язано з тим, що вкладаються не в проекти розширеного відтворення довготривалі. Да? Пов'язано з тим, що відсутні стратегії, стратегічні документи. Ми, наприклад, з програмою Юліти ефективно працювали над розробкою стратегії по муніципалітетам, які тільки хотіли ставати, будемо так говорити, більш спроможними громадами, да, на базі міст районного значення, невеличких населених пунктів малих міст. Тобто необхідно формувати таку кадрову спроможність, кадровий резерв інституцій на рівні місцевого самоврядування для того, щоб ефективно планувати і управляти місцевим боргом. Наступний момент – це процедури, на які я говорив, бюрократичні відповідно. От середній строк погодження запозичення складав 50 днів, хоча Мінфін від 20 до 132 днів розглядає ці відповідно документи. Хоч нас запроваджений інститут мовчазної згоди, ми скопіювали його де-факто з європейських країн, але на практиці він не працює. На жаль, застосовуються політичні фактори під час погодження запозичень. Наприклад, перед місцевими виборами велика кількість запозичень була заблокована з тих чи інших мотивів.
Для цього ми пропонуємо змінити систему, да, подання документів, запровадити електронний реєстр цих запозичень. І відповідно, що кожен міжнародна фінансова організація може бачити спроможності місцевих бюджетів, може бачити розрахунки індикативних показників бюджету розвитку, наскільки кредитоспроможним є той чи інший муніципалітет на період горизонт планування 3-5 років. І це дуже важливо для реалізації масштабних проєктів для спроможної громади. І це якраз таки відповідь на те, чи спроможні громади, чи не спроможні. Це один з тих індикаторів оцінки через 5 років, через каденцію, як спрацювали відповідно муніципалітети. Тому що зараз ми звикли до того, що отримувати рибу, а не майструвати вудку. І от саме інструмент роботи з місцевими запозиченнями є інструментом майбутнього для наших громад, перехід їх в нову лігу, лігу міст великих, да, і той досвід може абсолютно спокійно поширений від міст мільйонників до громад вже створених. Для цього, наприклад, ми в себе в асоціації міст часто застосовуємо практики мозгових штурмів, коли представники різних палат, палати великих міст, палати середніх міст, палати малих міст, палати сіл, селищ та їх об'єднань між собою обмінюються досвідами. І кожна з палат черпає для себе багато нового в плані інструментів залучення додаткових ресурсів. Наступний момент – це можливість залучення так званих внутрішніх кредиторів, інвесторів і в особі так само фізичних осіб. Тобто відкриття ринку цього в плані муніципалітетів. Зниження вартості. Я вам хочу сказати, що за ці от речі операційні, да, Міністерство фінансів бере 2%, уявіть собі, від обсягу цього запозичення. Але де-факто не здійснює якоїсь реальної супровідної роботи. Це можна було пустити на аутсорсинг і тоді або, наприклад, віддати ці повноваження безпосередньо місцевому самоврядуванню, і з'явились би, відповідно, кадри, які б на цьому заробляли і приносили той же самий податок на доходи фізичних осіб в муніципалітети. З чого варто розпочати центральній владі? Це електронний реєстр, це, відповідно, скорочення термінів, це заміна, відповідно, багатьох корупціоногенних, ризикованих процедур узгодження, будемо так говорити, зменшення контакту з чиновником, да? Це перегляд ставок, відповідно, це відмова від маржі, маржинальної цієї ставки за послуги Мінфіна, да, які вони тільки на цьому заробляють. Що може зробити муніципалітет? Муніципалітет має в першу чергу запровадити в себе структури і готувати фахівців з управління місцевим боргом, зробити не просто стратегію, да, і під цю стратегію розвити середньострокове бюджетне планування як частина цієї стратегії в плані залучення додаткових ресурсів, провести навчання всіх співробітників. Відповідно, ми зараз на порозі, як асоціація міст, запровадження такого курсу для депутатів місцевих рад. І наступний момент, самий важливий, здійснювати постійний моніторинг наявності тих кредиторів, які можуть надати ці запозичення. До бюджетного кодексу вже змін не треба вносити. Ми поступово знизили цей бар'єр з міст від мільйона до фактично кожна зараз територіальна громада може здійснити таке відповідне запозичення. А потім наступний етап, якому ми бачаємо в тому числі роль наших міжнародних партнерів, це зведення де-факто того бізнесу, да, який готовий кредитувати українське місцеве самоврядування з муніципальною українською владою. У мене все. Я дуже дякую за увагу і готовий відповісти на запитання. Дякую. Можливо, б задали б запитання, але ви весь час вичерпали. Можливо, в кінці матиму ще якийсь час для цього. І хочу надати слово останній за списком зазначенням колезі з
Western Nice Enterprise Fund. Будь ласка, пані Ірина Осимок, слово вам. Дуже дякую, доброго вечора. Дуже рада бути в такій поважній компанії і дуже рада, що дуже багато питань, які є у моїй презентації, десь перегукуються. І таким чином наші глядачі. Що за ерунда? Наші глядачі і слухачі зможуть отримати таку максимально широку картинку про фінансування і також відповідальність на місцевому рівні. Якщо можна мою презентацію, я б хотіла поговорити... Взяти трубку і сказати, що... Я просто мені чути іншого спікера. Я б хотіла поговорити про те, скільки коштує ефективне та якісне місто. Так, ми сьогодні вже почули, що є чимало джерел фінансування, але як вже зазначали більшість спікерів, що місцевого бюджету завжди недостатньо. Для того, щоб ми зрозуміли, чому так відбувається, важливо перевірити ще два аспекти, крім того, що грошей завжди мало, це те, що чи ефективно використовуються кошти, і чи правильні пріоритети. Тому що не секрет, що в Україні лакмусовим папірцем досягнень на місцевому рівні є хороші дороги, але, можливо, варто пріоритизувати ті проекти, які будуть стимулювати економічний розвиток, а вже звідти місцевий бюджет буде наповнюватися і відтак може, скажімо так, інвестувати в інші важливі проекти. Цікавим прикладом і викликом стала пандемія, адже усі міста зіштовхнулися з цією проблемою, можливо, нестачі коштів саме для боротьби з викликом, з вірусом. Але, наприклад, мій досвід спілкування з українськими мерами показав, що є гарний приклад міста Вознесенськ, якому не треба було вносити якісь додаткові кошти або робити розподіл бюджету, брати з якихось інших бюджетних ліній кошти саме на боротьбу з ковідом, тому що вони поступово впродовж років інвестували в сферу охорони здоров'я. І таким чином ми маємо пам'ятати про те, що гроші і фінансування для місцевого самоврядування є такі, які можна десь дістати короткострокові, ми будемо говорити про джерела, а є такі, які справді довгострокові, і самі переговори про ці кошти також можуть тривати роками. Тому для цього ми з Олександром Слобожаном вже кілька разів про це говорили на різних заходах нещодавно. Стратегія і бачення дуже важлива. Вже згадали про різні джерела фінансування. Я б хотіла зупинитися ще на таких альтернативних джерелах фінансування для міст і громад, як пошук інвестицій. Про це поговоримо набагато детальніше. Залучення кредитних коштів. Олександр вже багато про це згадав. Я також дам кілька прикладів. Співфінансування з бізнесом і, зокрема, модель публічно-приватного партнерства, яка дуже важлива, але в Україні малодієва. Так? І, можливо, вже прийшов час все-таки цей механізм запустити. А також грантові кошти як елемент принаймні старту або стимулювання деяких проєктів. Що робити, щоб залучити інвестиції? Можна, будь ласка, другий слайд. Ми дуже часто отримуємо це запитання як фонд, тому що фонд раніше був інвестиційним, а зараз більше підтримує соціальні проекти. Але що дуже важливо, що ми пам'ятаємо і знаємо, що Україна зараз країна, яка останні кілька років постійно говорить про інвестиції. Чи міняється влада, чи міняються президенти, мери, але ми постійно шукаємо інвестиції. Так що ж насправді потрібно? Дуже важливо, щоб це був надійний партнер на місцевому рівні, так, щоб була місцева влада, відповідно, відкрита до інвестицій, щоб всі були прозорі правила гри, але тут дуже важливо, щоб ці правила гри були прозорі на рівні міста і на рівні держави. Тому відповідальність місцевого самоврядування тут ділиться також з відповідальністю на державному рівні, тому що деякі важливі моменти для стимулювання або для забезпечення інвестицій саме повинні бути прийняті на державному рівні. Я зразу перескочу на останній пункт – суди. Ми знаємо, що дуже багато інвесторів говорять про те, що вони хочуть мати відчуття, що їхні інтереси в Україні захищені, що до них ставляться, ну, тут є одинакові правила гри, і тут насправді дуже важливо, щоб держава все-таки фіналізувала деякі реформи, які рухаються найслабше. Ще важливе злагодження та компетентна команда. Ну, я хочу тут проілюструвати кейс. Ви знаєте, що нещодавно, доволі нещодавно, так, компанія Head, виробник гірськолижного спорядження, зайшла в Україну. Вони забрали
своє виробництво з Чехії, і Вінниця виграла конкурентну боротьбу з іншими містами. Здається, було 5 міст, які боролись. Але з чим зіштовхнувся інвестор? З тим, що вже коли були погоджені всі умови і доводилося проводити комунікації, то там сплата за електроенергію просто виросла в рази, і це був настільки великий бюджет, що для інвестора стало це великим сюрпризом і неочікуваною витратою. Так, тому коли ми говоримо про злагоджену та компетентну команду, це люди, які зможуть проконсультувати інвестора на цьому початковому рівні, які можуть виникнути ситуації, яка ситуація з підведенням комунікації, так, адже це може бути там потім певним розчаруванням або знову ж таки великою витратою для інвестора, і це може навіть перешкодити самій інвестиції. Конкурентні переваги дуже важливо. Міста конкурують між собою в Україні і за кордоном. Так, якщо ми переманили, скажімо так, завод з Чехії, то хтось може переманити якийсь завод з України. Але що дуже важливо, пам'ятати, що ми конкуруємо в світі вже за таланти. І компанії, заводи, виробництво, вони відкриваються там, де вони можуть знайти людський капітал. Я не говоритиму робочу силу, адже саме людський капітал – це ті фахівці компетентні, які зможуть розвивати. Мер Хмельницька зазначав, що знайшов інвестора, але люди вибирали їхати на заробітки за кордон, ніж працювати на запропоновану зарплату у місті. І це є досить великим викликом для міст, а це означає, що коли ми говоримо про інвестиції, ми також маємо розуміти стратегію розвитку або візію розвитку міста і регіону для того, аби створювати там і центри освіти, і професійної освіти, технічної освіти, для того, щоб мати тих компетентних людей, які будуть теж генерувати, скажімо так, гроші, фінансові ресурси для громади в тому числі. Дуже важливий бізнес-клімат, і в країні, і я хочу тут назвати приклад американський, як зараз великі компанії, гіганти, можна сказати, борються за другі офіси, штаб-квартири в інших містах, не в таких великих містах, там як Сан-Франциско там чи Нью-Йорк. І, наприклад, коли компанія Amazon шукала таке місто, вони вибрали маленьке містечко, але тільки через те, що сам регіон був першим за рейтингом ведення бізнесу в країні. І насправді це дуже важливо. І як показує також вирізки, скажімо, з інформаційних джерел, дуже важливо, що це була об'єктивна ситуація, бо журналісти кажуть, що інвестори вважають, що бізнес-клімат погіршився, а на урядовому порталі ми бачимо, що поліпшення бізнес-клімату. Так, це дуже, дуже важлива комунікація, яка має бути об'єктивна. Ще один дуже важливий фактор – це те, що амбасадорами українських громад в пошуку інвесторів можуть бути вже існуючі інвестори. Так? І якщо місто, громада обіцяє, що ми зробимо, забезпечимо всі умови для вас, але насправді існуючий вже інвестор каже, тут дуже складно, мені там ставлять палки в колеса, я не можу там юридично дати раду собі з інвестиціями, гарантії там немає. Так? Тоді це, в принципі, працює проти громади і не підвищує привабливість, і насправді це є слабка тоді сторона. Тому дуже важливо, щоб існуючі інвестори і внутрішні, про яких говорив Олександр, були тими потенційними амбасадорами. Я буду тут говорити і громади, і міста, і регіону, тому що регіональна політика дуже важлива. Зараз одне місто не воїн, так, один в полі не воїн. Зараз ми знаємо, що деколи побуде, особливо коли у нас вже є об'єднані територіальні громади, інвестиція, завод, виробництво може бути побудоване на території двох, і дуже важливо, аби вони співпрацювали. Ще один цікавий кейс є українська компанія, яка називається Sherp. Так, це виробники всюдиходів, це дуже популярні і такі цікаві інноваційні машини, які допомагають також, зокрема, в
навіть у боротьбі зі стихійними лихами, і їхнє керівництво шукало місто, де можна мати ще побудувати виробництво. Так, вони чекали, що українські міста зроблять якусь пропозицію, але на жаль не отримали і почали шукати, де інвестувати за кордоном. Тому мені здається, таких речей допускати не можна, якщо ми хочемо вберегти круті інноваційні проекти, які теж генеруватимуть і фінансування, і зроблять регіон, місто, громаду привабливіше. Олександр вже трошки згадав і зробив дуже гарний зріз про саме кредитні лінії, масштабні проекти. Я тут якраз хотіла наголосити, що є менші проекти, на які в нас є одні джерела фінансування, а є великі проекти. І давайте чесно, там зміна транспорту, його оновлення, зміна оновлення мереж водопостачання – це все дуже великі, довгострокові і дуже дорогі проекти. І, на жаль, з місцевого бюджету нереально знайти такі кошти. Так? Але є вже фінансування. От я просто для прикладу вказала на те, яку опцію створив Європейський банк реконструкції і розвитку, так, кредит на 567 мільйонів євро для програми «Зелені міста», і вже 42 міста приєдналися. І знову ж таки, як казав Олександр, посилаюсь, та, що великі міста починають ставати активними гравцями, Івано-Франківськ десь підтягується. Так, це дуже важлива також можливість. Але тут, коли ми говоримо про відповідальність на місцевому рівні, дуже важливо також комунікувати це з громадою, оскільки мешканці дуже часто бояться таких сум. 13 мільйонів євро, а як ми будемо їх віддавати? Так, і в Маріуполі, наприклад, за ці гроші закупили оновлені тролейбуси і автобуси. А Миколаїв зумів знайти безповоротні кошти на оновлення водопостачання. І насправді це дуже важливо. І скажу чесно, саме кейс про Варшаву, про 87 мільйонів євро на громадський транспорт – там мова йде, зокрема, про метро. Мені надіслала інформацію людина, яка працює в Світовому банку, і сказала, чому українські міста не долучаються до таких програм. Ну, нам дуже важливо розуміти це як можливість. Так, вона дорога, так, вона довгострокова, і, можливо, там цей проект не буде фіналізований за каденції одного мера, але дуже важливо це також комунікувати громаді, щоб громада розуміла, і тоді місцева влада не вважала це якимось ризиком, особливо перед виборами, на кшталт непопулярних рішень. Коли ми говоримо про, можливо, менш масштабні проекти, але дуже важливі, ми забуваємо часом про бізнес, але бізнес – це не тільки податки, але це також можливість робити різні співфінансування для важливих проєктів. Ну, я тут виокремила кілька прикладів, це для ілюстрації, але їх може бути більше. Так? Бізнес і містопланування – є дуже багато робіт поточних, ремонтних, які треба робити місто, але якщо місто проконтролює і все-таки домовиться з будівельними компаніями про дотримання державних будівельних норм, то, можливо, з часом менше коштів треба буде витрачати на облаштування, ремонти і так далі. Тут просто це питання співпраці, якихось роботи над стратегічними об'єктами, часто не вистачає грошей там на парки, а вони є такими візитівками і теж таким лакмусовим папірцем якісних змін, тому тут можна співпрацювати. Пандемія показала, що бізнес може підтримувати. Ми бачили, як українські бізнеси в різних містах, і великих, і малих, просто об'єднували зусилля, допомагали облаштовувати клініки і, в принципі, дуже сильно включились. Що водночас вони чекали допомоги або підтримки від влади. Знову ж таки, повертаємось до відповідальності. Середні і малі підприємства дуже намагалися отримати підтримку, щоб влада десь, може, їх підтримала і дозволила так чи інакше продовжувати роботу для того, аби вони могли все ж таки генерувати ці кошти і таким чином допомагати місту, зокрема. Бізнес і соціальні питання. Я сьогодні до вас звертаюся зі Львова. І тут гарний приклад, як соціальні підприємства... Yes, one minute, and I'm pension. Як соціальні підприємства можуть вирішувати проблеми, якими би мало займатися місто? У Львові є соціальна пекарня «Горіховий дім». Вони роблять тістечка, але водночас створили центр
такий для реабілітації жінок після складних життєвих обставин. І місцева влада тут співпрацює, надали приміщення за 1 гривню. Відповідно, соціальне підприємство фінансує ремонт і таким чином не йдуть, можна зменшити кошти на певні соціальні служби у місті. І проекти розвитку, насправді, вони дуже, дуже важливі. І ми знаємо, що в українських містах вже працює така система, як бюджет участі. Так, тут, в принципі, місто може знати, на які статті витрат або на які зміни є запит серед містян, і таким чином можна долучати бізнес також до співфінансування таких проєктів. Є також гранти, і тут я просто, я впевнена, що міста вже знають про багато міжнародних організацій, які працюють з грантами, надають гранти, але, як сказав також Олександр, нам треба готувати фахівців не тільки з місцевого боргу, так, це те, просто про що говорив Олександр, а також загалом, що таке інвестиції, що таке грантові кошти, і міста мають просто перед інвесторами і фондами виглядати дуже компетентно і на рівні. Дякую і вибачте, якщо перебрала час. Дякую, пані Озимак. Ви зробили, власне, те, що все інше зробили. І я розумію, що українські учасники мають чого розказати, їм треба більше часу. І це добре, зрештою. І у нас лишилося одне запитання, яке, власне, спрямоване першим двом спікерам, можливо, ще й третьому виступаючому. Пана Мільбранту, Левітасу і Негоді. І стосується воно ПДФО і запитань, власне, про місце реєстрації працівників і яка, чи дійсно це йдеться про місце, де працюють вони саме, і яка система для України найкращою може бути. Починаємо з пана Левітаса, потім Мільбрант і пан Негода, якщо захоче. Перше, що можна сказати, є лише одна відома мені країна Європи, яка застосовує принцип реєстрації місць працівника, це Румунія, на відміну від реєстрації місця проживання. Натомість маємо в Україні ще й прописку, при цьому люди зареєстровані, звісно, не там, де вони фактично живуть, що створює додаткові проблеми. Можливо мати систему таку, яка буде ділити якось, да? Комбінувати місце роботи, місце проживання. І, власне, звертаючись до коментаря пана Негоди, ми не знаємо на зараз, скільки повертається податку за місцем роботи, скільки за місцем, де компанії мають офіси. Тобто, можливо, там люди не повністю працюють, але тим не менше. І, власне, питання дійсно застосування ПДФО за місцем роботи і вимагати юридично від компаній реєструвати, розподіляти податки у тих юрисдикціях, в яких фактично працюють їхні працівники. І наступна річ. Власне, стосується місцевої влади. І якщо ПДФО буде розподілятися за місцем проживання працівників, тоді місцева влада дуже швиденько заходиться повертати людей до себе. Щоб переконатися, що всі, хто там проживає, правильно зареєстровані. Це і в Польщі було, в деяких інших країнах,
Це дуже добрий, власне, стимул для місцевої влади. Тоді мери все розуміють і починають до людей звертатися і говорити, слухати, нам треба, щоб ви, якщо ви тут живете, щоб ви тут зареєструвалися, бо це ваші діти, ваші школи, ваші лікарні тощо. І вирішення проблеми прописки може стати чудовою можливістю підвищити узгодженість політичної, податкової юрисдикції і правильного визначення місця проживання на користь місцевої влади. Тобто спочатку, я б сказав, виходити з місця роботи, а далі переходити до місця проживання. Дуже дякую, пане Левіто. Професор Мільбранд, хотіли б додати щось? Так. Якщо ви хочете прив'язати ПДФО до місця проживання людей, тоді дійсно треба реєструвати. Це потрібна реєстрація. І платники повинні мати можливість юридично правильно зареєструватися у відповідній громаді, тоді це буде працювати. І другий аргумент. В українських умовах. Враховуючи українські реалії, я би подумав би над запровадженням такої спільної комбінованої системи, компенсуючи громадам видатки, їхні зусилля щодо розвитку місцевого бізнесу, зусилля самого місцевого бізнесу. Зрозуміло, що громади там, де люди живуть, будуть отримувати переваги. Тобто фактично йдеться про обидва інтереси. Там, де вони працюють, там, де вони живуть. З одного боку, це пов'язано з бізнес-витратами, з іншого боку, це пов'язано з нюансами місця проживання. Тому дійсно йдеться про змішану таку систему. Але поточна система на основі реєстрації – це абсолютно не тримається купи. Дякую, пане професоре. У нас зареєстрованих більше запитань від аудиторії немає. І пропоную кожному з вас буквально в одному-двох реченнях зробити висновок цієї сесії. Хочу з себе почати. Я бачу спільність певної позиції щодо цієї проблеми в Україні між всіма панелістами, і один момент, по який будуть наступні виступачі говорити, воно стосується рівноваги, балансу з точки зору і послуг надання, і забезпечення розвитку бізнесу як джерела надходження. А давайте за тими виступаючими, як ви у мене на екрані. Пане Негода, що б ви, який висновок з цієї сесії зробили? Один-два речення, будь ласка. Дуже дякую. Я хотів би зробити наступний висновок, що в Україні зараз склалася дуже сприятлива ситуація для того, щоб удосконалити систему місцевих фінансів, тому що при старій системі це було неможливо. І всі ті пропозиції, які стосуються і ПДФО, і інші, вони можуть бути реалізовані в наступних або з 22-го року. Я думаю, що ми це використаємо, це дуже хороші були пропозиції, і дійсно я вдячний за це обговорення, за професійне обговорення. Дуже дякую, пане Негодо. Пане Слобожан, можна вас запросити до слова короткого? Самий головний момент – це довіра.
І це діалог. Якщо правила гри будуть постійно мінятися для місцевого самоврядування, то жодні здобутки реформи не будуть працювати на благо громад. А другий акцент, на якому я хотів би наголосити, громади мають усвідомити, що вони вступають в епоху глобальної конкуренції, і держава вже більше їм грошей не дасть. І вони мають виходити з того ресурсу, не тільки фінансового, а кадрового, інфраструктурного, іншого, який в них наявний, і не боятися йти конкурувати з іншими. Дякую. Пані Озимок, будь ласка, ваш висновок. Ми завжди пам'ятаємо, що коли йде мова про Україну, то всі кажуть, що дивно, тому що країна багата, так? І дивно, що у нас там не вистачає грошей на якісь проекти. Як ми сьогодні побачили, є різні джерела фінансування розвитку міст і громад. Дуже важливо їх використовувати ефективно, правильно пріоритизувати, а також в очах міжнародних організацій та внутрішніх і зовнішніх інвесторам бути тим надійним партнерам, тим, кому довіряють, і тим, кому готові дати кошти. Дякую. Пане Левітас, два речення від вас. Висновок, будь ласка. Я придався до коментаря пана Слобожана. Дуже критично, власне, важливо стабілізувати правила гри. І також вважаю, що це саме той момент, коли основні елементи цих правил мають бути визначені і зафіксовані у законодавстві, щоб вони були прозорими, щоб ПДФО питання були абсолютно чітко визначені. І для центрального уряду зрозумілі були ті правила, і для місцевих. Бо інакше це створить проблеми на рівні подальших позичань, автономії, зокрема фінансової, стабільності, розподілу фінансових надходжень тощо. І дуже дякую цій панелі за можливість взяти участь у цій дискусії, прояснити свою позицію. Дякую. Дякую. І завершуємо цей раунд кратким висновком пана професора Мільбранта. Я, безумовно, є ворогом довгострокових рішень якихось. Громадам потрібна стабільність. Якщо центральна влада відповідає за макроекономічну стабільність, вона також має забезпечити стабільність фінансового забезпечення муніципального рівня. Це найкращий шлях до економічного розвитку, особливо в умовах кризи, пов'язаної з пандемією. Держава має надати прихисток громадам з точки зору зовнішніх впливів і інших пандемічних впливів. Дуже дякую, професор Мільбрат. Хочу подякувати усіх панелістів. За звичайної конференції ми почули оплески в аудиторії. Зараз маємо їх хіба що уявити собі. І мені було дуже приємно. Да, я сам вам аплодую, зрештою. Мені було дуже приємно модерувати цю панель. Я все одно заскочений приємно і вражений рівнем компетентності учасників. Дуже дякую вам усім. До зустрічі. Зберігайте здоровий стан і будьте з Юлі. Дякую.